Ворог уже поруч. Що там у тебе? До встановлення контакту 3, 2, 1. Перший захисний бар'єр подолано. Зламую другий. Прикрий мене! Капсуліри нового Едема. Ми знаємо, що ваші сканери виявляють космічні аномалії невідомої природи. Випускаю центри дронів. Нехай займуть їх. Ця активність пов'язана з діяльністю лабораторій, відомих як об'єкти-приводи. Вони керуються ворожими фракціями і становлять значну загрозу всьому новому Едему. Бачу лінкори. Часу нема, треба забиратися. Відставити. Просто затримай їх. Я майже закінчила. Ми вимагаємо повного дотримання директиви. Будь-який доступ капсулірів до цих об'єктів суворо заборонений. Вогонь дуже щільний. Заборона розповсюджується на всі види контакту. Майже дібралась. Щит пробито. Маю численні пошкодження. Рушника ми нагадуємо. Увійшла! Такого я ще не бачила. Що? Чорт! Назад! Назад! Наслідків уникнути не вийде. Eve Rubicon, there's no turning back. Play now at trial.eveonline.com.